11 років тому ми й гадки не мали, яким важким буде наш шлях до свободи. Але завдяки гідності ми не просто вистоїмо, а крок за кроком продовжуємо рухатися до мети. І робимо це всупереч ворогу, болі та втратам. Майдан об'єднав мільйони українців, дав нам новітніх героїв та продовжує заряджати нас вірою у нашу незламність та перемогу. Сьогодні ми згадуємо кожне ім'я з Небесної Сотні, які загинули на Майдані заради нашого вільного та гідного життя. По всій Україні люди несуть квіти до пам'ятних місць та на цвинтарі, де поховані герої. А у Львові з самого ранку відслужили вже традиційну літургію за вбитими проросійським режимом. Затишна алея – амфітеатр для проведення різноманітних заходів та стела вшанування наших героїв. Таку ідею створення національного простору, який би символізував єдність та пам'ять, запропонували представники компанії «Агрокультура Захід». Алеєю планується з'єднати новий парк пам'яті зі Стрийським через прогулянкову освітню зону УКУ. Виникла така ідея невеличку частину Стрийського парку відремонтувати амфітеатр, зробити це місцем зустрічі, продовжити до католицького університету, зробити парк. Ми будемо будувати з весною, починаємо реалізацію там потрошечки, так як я говорив, IT-парку, не такого гігантоманії, звичайно, але поменше, час змінився. Але ми там обов'язково будемо робити парк. І це все має бути з'єднано, і це має бути місце, простором, вірніше, це має бути національний простір для вшанування наших героїв. Станом на сьогодні інших партнерів чи інвесторів немає. А якщо вони будуть, я буду радий. Ні, то я зроблю це за власні кошти. Ми би дуже хотіли це створення стели з іменами героїв і місце, тому що, на жаль, не всі сім'ї мають могили, куди вони можуть прийти і поговорити з своїми рідними, тому що ви знаєте, що є моменти, коли немає підтвердження, родина знає, що герой загинув, але, на жаль, немає могили. Це місце буде таким місцем, де може прийти родини всіх воїнів, помолитися, поговорити, принести квіти. Простір буде доступним для людей з обмеженою мобільністю, матиме транспортну розв'язку та велодоріжки. Але першочергово важливо було почути думку саме родин військовослужбовців. Вони першими дізналися концепцію цього простору героїв. В нижній частині Стрийського парку плавають кольорові рибки, яких я розводив свого часу. Ще до війни молодятка любили прийти, там лебеді плавали, там ті рибки покормити. І воно гарно спрацювало. Ну, зараз війна. Ну, війна рано чи пізно закінчиться. А жити потрібно буде, тому я готовий підтримувати. Тим більше, знаєте, коли бізнес робить за свої кошти, ніхто нічого нікуди не вкраде. Тут організація роботи зовсім інша буде. Представники компанії зазначають, що комунікація – це ключова складова реалізації цього проекту. Ми, коли надсилали запрошення представникам влади, ми казали, що в першу чергу презентація для родин загиблих. Тобто представники влади прийшли, висловили свою думку, ми дуже раді, і вони мають бути залучені. Але в першу чергу нам цікава думка родин загиблих. Тому правильно сьогодні прозвучала ідея, ми зробимо більшу презентацію в більшому залі. За результатами обговорення буде створена ініціативна група підтримки проекту. Та найближчим часом організують ще одну зустріч, де планують залучити ще більшу кількість людей. І якщо вдасться, представників адміністрації міської ради. Ніколи не здаватися, мріяти та досягати своїх цілей. Оптимізм та наполегливість Дмитра Нищика після важкого поранення та ампутації обох ніг не може не захоплювати. Парубок вступив на строкову службу, коли йому був 21 рік. А з початком повномасштабного вторгнення підписав контракт та пішов служити у складі 42-ї механізованої бригади. Поранення хлопець отримав на Харківському напрямку, де разом із побратимами боронив наші землі від окупанта. У нас дуже багато виходів було з побратимами, але високий виход був 21-го типу, числа травня. Я отримав поранення, мінометний снаряд прилетів десь 2-3 метри від мене.
була контузія. Мені, ну, типу, ноги не зразу відірвало. Зараз хлопцеві 25. Усе лише попереду. Повернення до цивільного життя, одруження із коханою дівчиною та власне житло. Адже домівка на Херсонщині, звідки хлопець родом, наразі під окупацією. Також попри травму Дмитро мріє професійно зайнятися спортом. Закарпаття – база паралімпійців. Я туди хочу піти, може, знаєте, мені щось подобається. Там і штангу тягають, і з лука стріляють. Ну, що то, знаєте, ну, чимось займатися треба навіть. Бо коли служба була, вільного часу для себе геть не було. А зараз, як вже спишусь, то вже маю для дівчини время виділяти. Аби повністю відновити мобільність, Дмитрові потрібно два сучасні біонічні протези з великою кількістю суглобів, що дасть змогу вільно пересуватися. Левову частку витрат бере на себе благодійний фонд «Revived Soldiers Ukraine». Revived Soldiers бере на себе зобов'язання по протезуванню однієї кінцівки найсучаснішим протезом. Плюс це проживання, переліт, відповідно, такі супутні витрати, які будуть у процесі протезування Дмитра. Уже після повернення Дмитро буде проходити реабілітацію у нас в центрі для того, щоб ще повноцінніше користуватися протезами, функціонально їх використовувати і ще стабільніше ходити. Та щоб усе це стало реальністю, необхідна наша допомога, адже вартість такого бажаного та необхідного для нашого захисника протеза – $28 000. Ми розуміємо, що ампутація висока, і для того, щоб він вільно міг пересуватися на дві ноги, потрібно ставити якісні протези. Потрібно зібрати кошти ще на протез однієї ноги, для того, щоб наш захисник уже міг повноцінно ходити і, як в нього в планах, навіть бігати. На що ми дуже сподіваємося, він молодий хлопець, спраглий до життя. Напередодні різдвяних свят усі вірять у дива. Ось і Дмитро ще розподівається, що відгукнуться небайдужі, які допоможуть втілити його мрію в реальність. Адже ми неодноразово доводили свою міць та єдність. Долучитися до збору може кожен, перерахувавши кошти на рахунок, який ви бачите внизу екрана, або за допомогою цього QR-коду. Марічка Драбич, Семен Пулик, «Правда тут, Львів». Львівський палац мистецтв вкотре відкриває свої двері для відвідувачів міжнародної мистецької виставки «Осінній салон 2024». Цього разу подія приурочена 80-річчю з дня смерті митрополита Андрея Шептицького, видатного українського церковного, культурного та громадського діяча. Митрополит Андрей був фундатором і цінував, і старався, щоб українське мистецтво, українська наука розвивалися. І завдяки йому і Львів, і інші міста стали осередками відродження української культури. Цьогоріч осінній салон презентує поціновувачам понад 250 робіт митців із різних куточків нашої країни, та й не тільки. Окрім живопису, в експозиції представлені графіка, ткацтво та скульптура. Що цікаво, тут об'єдналися роботи знаних метрів та молодих митців. Твори, представлені на виставці, зачасту дотичні до теми війни, а подекуди навіть є її частиною. До прикладу, основою скульптури Петра Старуха стала ракета. Моя робота називається «Світло небесного розуму». Це усвідомлення світла неба, світла якоїсь вищої субстанції, яка говорить нам всім, посилає якісь певні меседжі, певні молитви, певне звернення, коли ми звертаємося молитвою до неба. Художники ж запевняють, культура та подібні заходи завжди на часі. Життя продовжується. От я постійно їжджу на війну, так, і там якраз за то воюють, щоб ми тут і музику робили, і концерти, і дискотеки, танці, все для того це і робиться. Ну і плюс ці виставки дають самореалізацію людині. От художник сидить в закритому суспільстві, малює, а коли приносить роботу на виставку, вже можуть його побачити. Ми, якщо почнемо ще тут сумувати, ми не будемо нічого потім хотіти відбудовувати, робити, мусимо творити, виставляти. Перші відвідувачі уже встигли поділитися з нами своїми враженнями. Дуже красиво, захоплююся такими роботами. Дуже багато часу, дуже багато праці покладено. Дуже класно, так що бажаю, щоб всі прийшли, оглянули. І всім, я думаю, що буде дуже цікаво. Для
для нас, як для студентів, вже є якісь натхнення і захоплення саме. І тим більше, як ми тут самі ще виставляємося, то так, дуже цікаво. Однією із родзинок цьогорічного осіннього салону є виставка живопису українського художника Олега Мінька. А от відвідати експозицію може кожен охочий до 5 грудня. Марічка Драбич, Семен Пулик, «Правда тут, Львів». Розкидався грошима і благав не складати протокол. П'яний львів'янин порушив одразу два правила та ще й пішов на кримінал. Чоловік гильнув зайвого та сів за кермо, але вже за мить спіймав кілька дорожніх знаків. Звісно ж, на місце аварії приїхала поліція та одразу ж відчула запах алкоголю. Щоправда, горе-водій аж ніяк не хотів зіпсувати свою репутацію протоколами та вирішив відкупитися від служивих. Будь-які завіряння патрульних, що грошей вони не візьмуть, на чоловіка не діяли. Тож він просто кинув банкноти на сидіння службового автомобіля. І от тепер порушника вже займаються слідчі, які відкрили на нього кримінальну справу. Справжній олімпійський рекорд на пункті пропуску «Краківець» прикордонники спільно з митниками знайшли небагато, аж 109 колекційних монет, присвячених спортивним іграм різних років. Вести їх до України намагався 32-річний мешканець Буковини, але зробив вигляд, що й гадки немає, який скарб приховано у нього в багажнику. Унікальні артефакти водій перевозив у звичайній картонній коробці та переконував служивих, що є просто кур'єром, який має передати пакунок з Німеччини до чернівців. Зараз правоохоронці перевіряють розповідь горе-подорожувальника. А от самі колекційні монети митники вже вилучили.